звідки з'являються діти у традиційних родинах, знають усі. А от як зі становища виходять одностатеві пари? Для них є два шляхи – усиновлення та сурогатне материнство. Однак те чи інше в багатьох країнах заборонено. Та це не стосується Америки. Тому 61-річна Сесіль Еліч змогла сама собі народити онучку. Жінка вирішила допомогти своєму синові Еліоту та його партнеру Меттю стати батьками. Попри її вік, лікарі дозволили Сесіль бути сурогатною матір'ю. Вагітність та пологи були успішними. Щасливі батьки назвали новонароджену крихітку Ума Луїза. От що буває, коли бабуся дуже хоче онуків.